В Україні триває реалізація програми «Шкільний автобус». В її рамках сільські та районні навчальні заклади Дніпропетровщини вже отримали 37 багатомісних автомобілів. За сприяння народного депутата України від партії регіонів Миколи Солошенка тепер мають сучасні автобуси і школи Новомосковського, Магдалинівського та Юр'ївського районів. Довгий час діти і сіла, аби дістатися до школи, змушені були долати великі відстані. Транспорт був, проте старі газелі часто ламались. Раніше жовті шкільні автобуси ми бачили лише в американських фільмах. Зараз вони з'явились і в Україні. Поливанівська середня школа, що у Магдалинівському районі, отримала новий сучасний транспорт. Сталося це за ініціативою народного депутата Миколи Солошенка. Для того, щоб діти повноцінно мали можливість отримувати освіту, необхідно підвозити частину дітей до школи. От у нашому випадку до нашої школи підвозяться діти із трьох сіл. Багато зусиль прикладає для розвитку освіти Микола Павлович, тому я дякую цій людині. Зранку 1 вересня новий автобус готують до дебюту. Його водій розповідає, цей транспорт і комфортний, і надійний. На підтвердження своїх слів демонструє аптечки, вогнегасники та ремені безпеки. Ми йшли раніше машини, що газель навіть була перед цим. Ремні безпеки не були присутні. Зараз присутні ремні безпеки. І ось автобус на маршруті. Раніше, аби зібрати всіх дітей, він робив два рейси. З появою більш міського транспорту це вже не потрібно. Тепер зручніше як учням, так і їх батькам. Я тут із самого дитинства жила, в общем, ходили в школу цю теж пішком. Це замечательно, це дуже хорошо, що дали автобус. Велике спасибо Миколі Павловичу Солошенку, нашому депутату. Дуже зручні крісла, заходиш в автобус, дуже вмісний. Окрім Магдалинівського, нові автобуси з'явилися в школах Новомосковського та Юр'ївського районів. На цьому створення комфортних умов для отримання освіти там не закінчиться, запевняє депутат Солошенко. Ми, от, дійсно, задача влади, всіх рівнів влади, зробити по максимуму можливе, щоб все-таки школи наші отримали можливості, наші діти, в першу чергу, для більш комфортного навчання. Тому наші маленькі школи, безусловно, маленькі села, вони нуждаються в більшому, мабуть, увазі, ніж школи обласних центрів. Юлія Юсупова, Максим Макару. Деталі.